цікаві конкурси, квести та подарунки. Тернопільські школярі відвідали свято школяра, яке щороку відбувається напередодні 1 вересня. Учні із сімей, що перебувають в складних життєвих обставинах, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, взяли участь у конкурсах, які підготували для них організатори. Це локація, яка вчить дітей лічити і знаходити цифри. Вони кидають кубік, лічать, скільки кружечків, знаходять відповідну цифру, трохи рухаються і вивчають щось нове. Раз, два, три. Знаєш циферку? Три. Зелену. Сама перша циферка. Три. Круто, я хочу з вами повеселитися. І присідаємо три рази. Раз, два, три. Привітав із святом школярів та вручив подарунки міський голова Тернополя Сергій Надал. Цьогоріч у святковому заході взяли участь 150 тернопільських учнів, які отримали різноманітне шкільне приладдя. Ми бажаємо успіху всім школярам, в першу чергу тим, хто йдуть в перший клас, першокласникам. Я впевнений, що всі їх підтримують їхні батьки, їхні вчителі, а також сьогодні всі ці діти підтримує вся тернопільська громада міста. І сьогодні ця акція від цього січня в цьому. Ми бажаємо всім успіху, натхнення, бажаємо нічого не боятися, здобувати освіту, перемагати і прославляти наше місто. Загалом 150 дітей отримали шкільне приладдя, яке необхідне для їхнього навчання. Це, власне, перед тим, як її окупувати, ми питалися батьків, що їм найбільше необхідно. Це Каміла. Їй 9 років, і вона побувала на такому святі вперше. Дівчинка розповідає, що дуже сподобались конкурси, нові знайомства та приємні подарунки. Я проходила квест там, потім ми йшли до поліції, перше малювали, потім йшли до поліції, пізніше ми вже прийшли сюди на сцену. Я малювала природу і будинок. Така акція уже стала доброю традицією, і щороку діти мають змогу отримати необхідне шкільне приладдя. Вартість та вміст одного рюкзака сягає близько 300 гривень. Тут є пластилін, фломастери, олівці, простий олівець, кольоровий папір, кольоровий картон, кольорові олівці, альбом і зошит. Додамо, таке свято відбувається не вперше. Щороку для дітей організовують святкову програму та вручають різноманітні подарунки.